Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на громадському радіо. І ми повертаємося у прямий ефір громадського радіо. Я, ведуча Анастасія Багаліка, продовжую працювати для вас. У нас для вас є новий гість, це керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас, Анастасія, добро здоров'я. Навзаєм, доброго здоров'я. Запланували розмову про підтримку України нашими західними союзниками. І так співпало, ми не планували, але сьогодні день створення Північно-Атлантичного альянсу, тож у нас є ще така додаткова нагода зробити акцент на символічності цього дня. Він справді символічний, адже в ці часи, в які ми живемо, роль НАТО має знову посилитись для того, щоб світ отримав певні опори для своєї, для розуміння безпеки. Пане Володимире, наскільки зараз країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу і гуртуються довкола ідеї допомоги і підтримки України, готові посилювати цю роль гаранта безпеки для демократичного західного розвиненого світу? Ну, бачите, я би сказав, що зараз ці країни знаходяться на етапі виходу з такого собі літаргічного сну, в якому вони перебували 30 років після розвалу СРСР. І головною характеристикою цього періоду була ними ж вигадана казка про те, що Росія – це партнер, це друг, це та країна, яка буде іти за демократичними принципами і традиціями. Ну от зараз холодний душ 24 лютого 2022 року, здається, їх починає нарешті повертати на грішну землю. Правда, коштом тисяч, десятків тисяч загиблих українців, коштом знищеної інфраструктури в Україні, коштом величезних страждань українського народу. Ну, але що ж, це ж не своя сорочка, вона трошки далі від тіла. Але це оцей період, коли нарешті наші західні партнери зрозуміли, що всі ці попередні 30 років вони йшли не в той бік, не в ту сторону. І що тепер треба визнати свої катастрофічні провали в політиці щодо Росії, і нарешті побачити реальну картину, якою вона є. Чи це означає, що зараз всі згуртувалися навколо України? На жаль, це можна сказати лише з певним, як кажуть, припущенням, бо далеко не всі відчувають оцю загрозу безпосередньо, далеко не всі думають, що загроза, яка є сьогодні реальною, до них може колись прийти в конкретних, так мовити, діях. Тому говорити про те, що всі одностайно на нашому боці, я би не ризикнув. Давайте згадаємо, Анастасія, Угорщину, давайте згадаємо Словаччину, давайте згадаємо ті країни, які начебто і за, але крім заяв нічого насправді немає. Тому, знаєте, оці дні, які зараз справді формують розуміння того, що таке нове НАТО, вони є надзвичайно важливими, бо НАТО прокидається, НАТО виходить з цієї теплої ванни, в якій воно було останні роки, воно розуміє, що зло не покаране, воно повертається. Тому я сподіваюся, що це буде, знаєте, таким собі новим етапом, новим, ну, таким новим стартом для НАТО, коли воно нарешті зрозуміє, для чого воно взагалі існує. Багато хто порівнює наш час, в якому ми зараз живемо, з останніми роками 30-х, перед початком Другої світової війни, коли світ теж зволікав з опором агресору і намагався знайти якісь інші шляхи,
Чи у вас є це відчуття подібності? Ну, знаєте, ми з вами не жили в кінці 30-х, тому ми не можемо відчувати оці атмосфери. Але, ну і так само, знаєте, я дуже не люблю цих історичних паралелей, тому що це різні етапи, різні країни, різні події, тому вони завжди будуть хибувати, вони завжди будуть не точно передавати ситуацію. Але якщо говорити про такі поняття, як нерішучість, як страх, як оця політика умиротворення, то тут я думаю, що ми можемо побачити аналогії. І аналогії дуже-дуже неприємні. І мені здається, що зараз нарешті Захід прокинувся чи прокидається і бачить, що з такою Росією нічого, крім проблем, у цього Заходу не буде. Це зовсім, однак, не означає, що він перейшов для себе чергову червону лінію і зрозумів, що з такою Росією треба закінчувати, що вона не повинна продовжувати існувати як тюрма народів, і що поневолені нею народи мають право на самовизначення, як і всі інші народи в світі, цього розуміння ще немає. Є більше того, навіть зараз, за цих обставин, коли вже всі бачать, що Росія вчинила злочин військової агресії, навіть за цих обставин дехто на Заході воліє мати таку ж саму об'єднану Росію, ну, може, з трошечки кращим в лапках диктатором, але який би керував всім простором. І дуже багато з наших західних друзів бояться якихось серйозних змін на території Росії. Вони не хочуть навіть говорити про те, що ця Росія повинна змінитися. Для них вона все ще залишається цією недоторканою індійською кровою, яка не може бути зачіпана ж за жодних обставин. Так що цей, знаєте, ця, ну, я би сказав, така, ну, повільність, оцей, ну, такий рефлекс того, що, ну, давайте почекаємо, давайте не будемо робити різких кроків. Він трансформується, оці всі цинічні тези про ми не хочемо ескалації, ми не хочемо загострення, а ми навпаки хочемо, щоб воно якось розсмокталося. От Росії можна бити по українських територіях і вбивати українців, а от українцям знищувати воєнну інфраструктуру, НПЗ, які працюють на війну і так далі, насправді не можна. Оце той, ну, парадокс, як для мене, який досі живе в головах наших західних партнерів і з яким вони не можуть дати собі ради. Чи маємо ми сили і засоби для того, щоб цей парадокс врешті змінити, знищити, трансформувати у розуміння ситуації? Ну, бачите, Анастасія, я вам наведу просто один приклад зміни, при тому революційної, я би сказав, зміни в позиції такої, ну, не останньої, скажімо так, в Європі країни, як Німеччина. Ми ж всі пам'ятаємо, що таке Німеччина в повоєнні часи. Це, мабуть, найбільш пацифістська країна в Європі. Бо денацифікація, яка відбулася в цій країні, вона справді, вибачте за це слово, але вбила в свідомість німців, що більше поняття Німеччина і війна, вони просто-напросто не можуть існувати. І саме тому Німеччина публічно і багаторічно заявляла про те, що жоден німецький солдат не може брати участь в жодних військових діях. Німеччина не буде жодним чином допомагати жодній сторін конфлікту. Ми, ну, майже нейтральна країна, хоча член Альянсу. І ви подивіться, що відбулося за цих останніх 2 роки. Від того, що нам спочатку надсилали аптечки і шоломи для
військовослужбовців до того, що сьогодні в українській армії є леопарди, є IRIS-T, є сучасна техніка. Ну, поки що немає Таурусів, але я все одно думаю, що це питання лише часу. Тобто, наскільки змінилася позиція Німеччини? Чому? Ну, тому що життя змусило німецьких політиків по-іншому подивитися на Російську Федерацію. І зрозуміти, що попередня німецька політика відносно Росії була зовнішньополітичною катастрофою. І що ще важливо, Носія, вони це визнали публічно. Так от, я думаю, що цей приклад є дуже характерним для того, щоб зрозуміти, що і як відбувається. Так, воно відбувається не так швидко, як нам хочеться. Але все ж таки процес, як казав колись Горбачов, пішов. Разом з тим, от в якщо зміни в політичних елітах і наративах політичних еліт справді помітні і в діях політичних еліт, то зміни у суспільствах не такі швидкі. От якщо, наприклад, говорити про ту саму Німеччину, то та політика, яку провадив німецький уряд дуже довгий час, вона ж доволі негативно вплинула на ті, наприклад, соціологічні дані, які ми маємо зараз у відповідях на питання, чи готові громадяни захищати свою країну. Я пам'ятаю, це дослідження минулого року, де йшлося про те, що там ледь чи не менше чверті громадян розглядають для себе такий сценарій, де вони долучаться до захисту країни у разі нападу. А напад – це те, що наші західні союзники зараз дуже активно обговорюють. І ми бачимо, як в медіа потрапляють різноманітні плани відбиття атаки. І те, що наші західні союзники заговорили про те, що напад може статися, для мене це теж певний сигнал. Ну, бачите, тут справді є цікаві спостереження за настроями того самого німецького суспільства. Попри всі ці пацифістські речі, переважна більшість німців виступає за те, щоб допомагати Україні. І від самого початку, і навіть зараз, коли вже пройшло більше 2 років, коли є очевидна об'єктивна втома від війни, але поза тим німці продовжують бути на нашому боці. А відносно того, що вони не готові воювати, так це загальноєвропейська хвороба. Я вам скажу, я не є військовим експертом, не буду брати на себе відповідальність, говорити, що це 100%, але просто я працював в Німеччині, працював в Австрії, багато їздив по Європі, спілкувався з простими європейцями. Моє враження, що в разі, якби щось подібне, те, що сталося 24 лютого 2022 року, відбулося десь в умовній Німеччині, Франції, там Іспанії, Італії і так далі, то от якраз, ну, не 3 дні, а 3 тижні, місяць, і така країна капітулювала. Бо там просто в соціальній свідомості, ну, люди справді, ну, там відсутня тема війни, там відсутня тема необхідності бути готовими до спротиву. Чому? Ну, тому що 30 років всі так звані центри з вивчення совітології перетворилися в центри допомоги Росії. Російська Федерація це чудово використала для того, щоб створювати в цих країнах просто колони корисних ідіотів і просто своїх консервів, які зараз починають витягуватися, коли це потрібно, щоб створити якісь інформаційні кампанії і так далі, і так далі. Коли російські посольства перетворилися, і не тільки посольства, і генеральні консульства, і ці всі Роскомсотрудничества, і всякі інші речі перетворилися в просто гнізда російського шпигунства. А що роблять шпигуни в цій країні? Вони створюють базу, яка підтримує те, що робить Росія. Так от вони до того допрацювалися, що в Європі не тільки політики, які працюють на Росію, але й журналісти, але й експерти в лапках, але й громадські активісти і таке інше. Цілі партії, які фінансуються, ми це так само знаємо. Тобто ось
це те, що з чим зараз живе європейське суспільство. І я думаю, що ці речі, про які ви говорите, вони є абсолютно адекватними. Це правда. Дуже мало сьогодні європейців готові взяти зброю в руки і йти воювати за свою європейську свободу. Ну, тому що це результат оцієї 30-літньої абсолютно абсурдної позиції і політики, коли Росія – це не ворог, а Росія – це друг. От зараз ми маємо наслідки. Я думаю, що дуже добре, що хоч зараз почався процес переосмислення. Є надія, що він закінчиться якоюсь логікою. Я пам'ятаю дуже чітко, як на початку масштабного російського вторгнення в 22-му році західні політичні еліти доволі негативно реагували на тезу про те, що Україна є буфером, який захищає західний світ. Чи зараз це змінилося? Чи вони справді почали розуміти нашу роль? Ну, знаєте, я думаю, що тут більше навіть не наша позиція зіграла свою роль, хоча, безумовно, і вона, як те, що є такий президент, екс-президент США, якого звуть Дональд Трамп, і його заяви про те, що я, якщо я буду обраний, не буду сильно напружуватися з захистом тих чи інших європейських країн, якщо ці країни не будуть платити по рахунках, і що взагалі я не думаю, що ми повинні дуже сильно входити в європейські справи, то я думаю, це спрацювало дуже-дуже швидко, як той холодний душ на, знову ж таки, на ніжні голови європейських політиків, які в один момент якось уявили, що ось ворог на порозі, американці можуть і не сильно швидко поспішати з захистом, тому що вони скажуть, ребята, а чому ми повинні за вас платити? І це, власне, логіка Трампа. І зараз взялися за те, що треба нарешті розуміти, що треба думати про захист і оборону. А що сьогодні є реальним захистом і обороною? Це допомога Україні, бо сьогодні ми реально, і це все більше і більше доходить до свідомості наших західних партнерів, виконуємо оцю роль щита від орди зі Сходу. Що ж, нам лишається сподіватися на те, що це розуміння тільки міцнішатиме надалі. Принаймні, Росія докладає до цього значних зусиль, продовжуючи робити те, що вони роблять. Ну, в усякому разі, ви знаєте, я думаю, що і нам треба, безумовно, посилювати свою інформаційну присутність в європейських столицях і, безумовно, і в Північній Америці. І для цього зараз є безліч можливостей від роликів у Ютубі до відповідних книжок, які можна обговорювати з інтелектуалами, до м'якої сили у вигляді розвінчування того, що таке, там, умовно кажучи, російська велика культура. От, до речі, зараз вийшов дуже хороший фільм, який зробила культура, суспільна культура, там, де йдеться про велику не російську культуру, а велику російську брехню і так далі, так далі. Ці всі речі, розумієте, вони повинні бути синхронізованими, має бути щось на зразок якоїсь єдиної концепції, яким чином ми це все маємо просувати на захід. І тоді це матиме результат. Бо сьогодні, як ніколи, у нас всі козирні карти в руках. Ми просто повинні дуже уміло ними користуватися. Пане Володимире, я вам дякую за цю розмову. Будемо вас відпускати і поступатися місцем у ефірі Громадського радіо новинам. Нагадаю, говорили щойно з Володимиром Огриськом, керівником Центру дослідження Росії, колишнім міністром закордонних справ України.